Всім привіт! Багато хто вже почав задумуватися, як же буде косити траву. Тож сьогодні така нова подборочка іменно під цю тему, так як вже такий сезон почався, заготівлі сіна. Ну і зробив, підібрав таких дуже багато різних варіантів. Це і бучні там, і мотоблоки, також міні-трактори, і трактори. Так що буде сьогодні з чого іменно вибрати самий інтересний варіант. Так що дивимося, оцінюємо і вибираємо. По-моєму, він трохи не в ту сторону ходить. Там із справа, по-моєму, спеціальна така штука, яка відкидає траву. Якщо б він йшов би наоборот там, то не приходилось би відгрібати вручну траву. Видно, ребята скосили трактором внизу. Ну і рішили ще плюс вручну підкосити на горбах цих. Кстати, непогана така зарядочка, якщо косити вручну, ручною косою. Хоча раніше тільки й косили це ми ручними косами і були якісь, може, такі, ну, здоровіші. А зараз понакупляють цих мотоблоків, тракторів, а тоді то спини болять, то ще якісь проблеми. Італіянська, по-моєму, косілочка. Шикарна взагалі. І головне, дивіться, просто дитина справляється на раз-два. Я думаю, значить, по-любому кожен з нею справиться. Ну і тим більше до них є там спеціальні адаптери, щоб за ними не бігати, а прямо їздити. Красиві косілки. Тільки один мінус – це те, що трави немає кому заготовлювати. Хоча я вам скажу, зараз і трави нема де заготовити, так як всі сінокоси, вони зараз приватні, тобто. І щоб взяти сінокоси собі там в оренду, то це дуже-дуже важко вже. А тим більше, якщо взяти у нас територію, то там, де колись були сінокоси, зараз починають вже розорювати і робити поля. Так що скоро тих сінокосів вже не буде. Конячки, видно, важкенько тягнуть її. Посілочку. Ну, до тракторних тут немає питань. Шикарні посілки. Також цей варіант, як і казав, є до них адаптери. Ні, ну круто. І саме головне, що вона швидко так косить. Шикарно. Да, ну, замах у неї, я вам скажу, професійний, тут нічого не скажеш. Явно спина там здорова, це точно. З таким величезним захватом, ну, круто. Видно, опит хороший. Інтересно, чи багато хто із вас зможе так покосити? Напишіть в коментарі. Чи взагалі хтось ручною косив? Ну, хоча, судя, що мене там дивиться, возраст там 50 плюс-мінус год, то я думаю, тут дуже багато у нас опитних. Хто застав ті времена, що косили тільки вручну, ручною косою.
то я думаю, у мене іменно у аудиторії таких дуже багато. Да, ну це більш такі професійні трактора, професійні іменно коси. Тут понятно, що це на величезні такі масштаби косіння. Ну, косить дуже гарно тут. Там явно все отлично. Понятно, що такою косівкою буде косити довгенько такий участок, якщо тут подивитися, здоровий такий. Ну, зато не так дорого, як на тих тракторах здорових. Газонна трава. Прям косять у бун, короче, такий. Видно стадіон. Кстати, перший раз бачу, чим косять газонну траву на стадіонах. Мій мотоблок, проста китайська косівка, яка стоїть, по-моєму, зараз 8 тисяч, якщо я не ошибаюсь. Вона того стоїть. До неї ніяких претензій немає. Що косить нормально, що скорость косіння хороша. Тобто, кому там невеличезні об'єми треба заготовлювати на сіна, то спокійно можна мотоблоком косити. Це не то, що якщо там взяти ручну косу і махати вручну, так як колись там викашували. По пару днів тратили, щоб скосити. А це собі гуляй за мотоблоком, бігай собі. І головне, він косить швидко. Набагато швидше, ніж навіть оцей міні-трактор. Чого він так медленно їде, непонятно. Там можна явно і швидше їхати. Да, видно дуже здорове поле. Дуже хороша якась трава. Ну а косілки, звісно, топові. Скорисні видно. Класно. Кейси, звісно. І тим більше видно, що вони нового образця. Тут у відео я додав так більш старішого образця. Ну а то такі вже нові йдуть. Навірно, скашує по картошці. Так, більш доступний варіант уже. Видно, трава якась дуже висока і густа уже. Підзабиває трохи, не справляється. Забилася. Ну так, да, це такий варіант теж непоганий, в принципі, як комусь там небагато косить, або може там десь біля двору покосить, у дворі може щось скосити, там, то такі варіанти теж підходять. Ні, ну тут скорость дуже хороша, швидко літає. Китайська косілочка до адаптера іменно. Ну, я вам скажу, я б зробив би такий варіант. Ну, мені не треба. У мене немає такого місця, де я міг би розвертатися з косілкою до адаптера. Тому що це... Ні, аби там було, то косить мені десь, може, гектар, то зробив би. А так мені там 200 скосить, більше мороки буде. Тоже ось і кейсик, той, що я казав, більше старого образця. Ну там уже вони якісь мотки йдуть. Літали по-страшно. Ну, звісно, там уже і вигляд у них більш сучасний такий йде.
Да, дуже багато варіантів додав. Іменно для цього відео я підібрав аж 45 варіантів, як і з чого вибрати. Так що не забуваємо написати в коментарі, яка вам косівочка саме більше понравилася, або який варіант. Ну і також можете поділитися, чим іменно косите або косили траву ви. Буде інтересно дуже почитати іменно ваш опит, ваш варіант. Кінні, кстати, оці косівки дуже часто тепер чіпляють до міні-тракторів. І вони себе там показують вполне даже отлічненько. Доработки якісь до косівочка то все зробив. Не знаю, наскільки вони допомагають, ну видно, тарілки опущені дужче на низ спереді, щоб срез був нижчий. То, що є в неї такі проблеми, що в неї вона високувато трохи скашує. І, звісно, кому це не подобається, то стараються її переробити, щоб іменно тарілочки трохи дивилися на низ. Нижче косили. Красивий трактор, тільки травичка щось. Та хоча, в принципі, отлично. Це, кстати, варіант такий непоганий для невеличких таких об'ємів домашніх. Ну, видно, тільки один такий мінус, що дуже здорова вібрація на руки. Видно, аж так рука прямо аж дуже труситься. Хтось писав в коментарі, питав, яка вібрація йде на мотоблок. То, що хтось пише там, що дуже здорова вібрація і тоді віддає на серце і можуть проблеми з серцем бути. Або в кого вже є проблеми із серцем, і за вібрації може тоді ухудшитися їм. По цьому питанні я, кстати, не знаю, чи це правда, чи ні, що там від вібрації щось може дати із серцем бути. Ну, якщо подивитися було на відео, то вібрація йде дуже здорово на руки там. А так, якщо взяти тяжовий дізельний мотоблок, то це, смотря який і кому який попаде, того що може попастися такий, що вібрація будь може невелика або велика із-за того, що із-за маховика. Там це треба провіряти самому, заводити і чувствувати, чи є здорова вібрація, чи ні. Якщо є здорова, то лучше, звісно, другий варіант купити. А якщо вже купив і є, то прийдеться центрувати, чи як там, іменно маховик. Так, ребят, це була така нова підборочка, якраз сезону, та як вже я бачу, багато хто виїжджає, косить сіна, косить траву, то вирішив вам зробити таку іменно підборку по сезону. Як і чим косять траву в різних країнах світу. Дуже багато варіантів, дуже багато інтересних варіантів, яких я навіть і сам ще не бачив, хоча дуже багато їх переробив. Тож не забуваємо написати коментар. Хто хоче підтримати мої старання, просто можете поставити лайк, мені буде приємно. Тож усім спасибо за просмотр і всім пока.